Добрий час. Новин на Інтері. До вашої уваги вся важлива інформація станом на цю годину. Я Ганна Гамонай. Квиткова новорічна лихоманка розпочалася біля залізничних кас столиці. Шикуються черги, охочих забронювати собі місце у вагоні більше з кожним днем. В інтернеті з'явилася інформація, що насправді залізничних квитків на всі напрямки по Україні вже немає. Чи так це, дивіться наш спеціальний матеріал за кілька хвилин. На Дніпропетровщині вчителька побила третьокласника за те, що він під час уроку складав оригамі. Примітно, що після інциденту викладач продовжує працювати у школі, а от хлопчика довелося перевести в інший заклад. Наталя Грищенко розбиралася у ситуації. Йому 8 років, і він надовго запам'ятав той день, 23 жовтня. Був останній, 5-й урок. Я захотіла з бумаги зробити самолітик. И меня учитель забрал этот самолетик и из отмаха ударил меня по голове. Она сказала, что если в следующий раз опять такое же повторится, она при всем классе снимет штаны и будет по голой жопе бить. Про те, що сталося, Давид удома не розповів. Його мати почула про інцидент від інших батьків і одразу пішла до школи. Жінку цікавило, чи був той випадок у класі єдиним. Нам предложила заместитель по воспитательной работе. Давайте проведем среди детей опрос. Дети, било ли когда-либо вас ваш классный руководитель? Из 27 5 человек написали «да» утвердительно. Розгорівся скандал, у школі провели власне розслідування. Кажуть, факти побиття інших дітей не підтвердились. Тому педагогу винесли догану. Цим і обмежилися. Ну, сорвалась, за что и поплатилась, в общем-то, своим авторитетом на ближайшие лет 10. Вы считаете, выговора достаточно ей? Ведь... Ей достаточно, она очень сильно пережила ситуацию. А ось и сама вчителька, как и раньше, выкладывает у третьему В. Не комментирую эти вопросы, почему? Я вчера не хочу, это мое право. Її колеги запевняють, вона гарний спеціаліст і впевнені, школяр сам міг спровокувати поведінку вчительки своїми діями. Та батьки хлопчика вважають інакше і вже написали заяву в міліцію. Я вважаю просто, що цей вчитель не має морального права працювати вчителем. Спровокував учительку чи ні, проте Давида забрали з цієї школи. Батьки кажуть, занадто великим був стрес для малого. Наталя Грищенко, Євген Куденцов, новини телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Центр закарпатського міста Берегове тоне у смітті. Спочатку цього тижня підприємство, яке мало б прибирати вулиці, припинило всі роботи. Мерія заборгувала йому більше 100 тисяч гривень. Тему продовжить Марина Коваль. У центрі Берегового урни переповнені. Сміттям усіяна вся міська площа. Наталя вийшла погуляти з дитиною і вже пошкодувала. Малий увесь час намагається підібрати непотріб. Я не знав, де ті уборщиці, що дійсно не файно. Центр города. У селі найліпше очищав від дороги, чим той на мусор на кожному углові. Обурюються і численні туристи. Берегове відоме своїми мінеральними термальними водами. Тут грязно, неприємно ходити цією вулицею. Прилегли вулиці більш-менш чисті, коли своїх будиночків люди прибирають, а тут дуже грязно. Не подобається. Прибиранням центру міста в Береговому займається приватна фірма. Її працівники з понеділка у відпустці за власний рахунок. Керівника підприємства на місці теж немає. Телефоном він пояснив, так працювати далі фірма не може. Мерія не розраховується за виконані роботи, заборгувала понад 100 тисяч гривень. У міськраді кивають на казначейство. Ми боргуємо їм практично за 3 місяці. Вийшла парадоксальна ситуація. Кошти у нас ніби є, зареєстровані в казначействі. Цей захід не фінансується казначейством. Чому? В управлінні Держказначейства нам пояснити відмовилися. Ви не включайте, що ви робите? Буде мати час. У міськраді тим часом шукають варіанти на випадок, якщо найближчим часом кошти так і не надійдуть. Тут вирішили організувати волонтерів, а як ні, то самі чиновники обіцяють вийти на центральну площу з мітлами. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпаття. У Криму інспектори ДАІ раптово натрапили на липового генерал-полковника. Чоловік був одягнений у міліцейську форму, його авто мало спецсигнал, та в ході перевірки з'ясувалося, що генерал не справжній. Подробиці у Дмитра Казанцева. Мешканці Ялти поскаржилися, що містом пересувається чорна кія з проблисковими маячками. Багато сигналить і створює чимало незручностей мешканцям. Тому невдовзі авто зупинили на Ангарському перевалі. Під час огляду автомобіля дійсно виявили встановлені під капотом звукові та світлові сигнали. От тільки водій не мав права користуватися таким обладнанням. Даним автомобілем управляв мужчина в формі генерал-полковника. При перевірці виявилось, що даний чоловік раніше судимий і в цій формі ніякого відношення не має.
Та, схоже, чоловікові до смаку припала генеральська форма. І скористатися привілеями високопосадовця – справа звичайна. Я не спішив на поїзд. Ще й на дорозі непутящі водії не дають проїхати поважному генералові. От я по цьому кряку не раю. Автомобіль самозванця затриманий. На водія складено адміністративний протокол. Через кілька днів чоловіка чекатимуть у суді міста Алушти. Цей випадок один із небагатьох, коли зупинили авто з мигалками. Зазвичай співробітники ДАІ просто не наважуються. Тому люди самі шукають альтернативні методи впливу на знахабнілих водіїв. Ось, наприклад, як це роблять наші північні сусіди. Дмитро Казанцев, новини телеканал «Інтер». Начальник кримської міліції генерал-майор Михайло Сліпаньов пішов у відставку. Кого призначать на його місце, поки що невідомо. Але очевидно, що новий начальник головного управління МВС України в Криму отримає у спадок цілу купу нерозкритих тяжких злочинів. Офіційна причина відставки головного кримського міліціонера – вихід на пенсію, хоча можливі варіанти. Крим часів Сліпаньова запам'ятався низкою гучних злочинів. Йдеться насамперед про розстріл мера Сімеїза Кирила Костенка в лютому цього року. Кілера, якого зняли камери спостереження, шукають і досі. А за 5 місяців знову резонансне вбивство. З обріза застрелили мера Феодосії. Цей злочин теж не розкрито. Завдавало ударів по репутації кримської міліції і підлеглі Сліпаньова. Ще свіжий у пам'яті випадок у Джанкої. Там голову слідчого відділу звинувачували в жорстокому побитті підозрюваного. Та начальник своїх не здавав. Сліпаньов був ярким представителем тих, який захищав міліцію і говорив, що ніколи нічого не було. Можливо, у них внутрі там були якісь розборки, знаєте, цей грязний мундир з середини, чистий знаружи, але він ніколи не дозволив собі сказати, що вони працюють плохо. Можливо, саме тому було вирішено замінити Михайла Сліпаньова. Втім, на думку більшості експертів, він утомився і справді йде на пенсію. А от його наступнику доведеться не солодко. Должен прийти чоловік, який должен знати специфіку Криму, должен в ній хорошо розбиратися, тому що, щоб не провоцировати ситуацію, а наоборот, так сказать, гасити ті конфліктогенні зони, які в Криму завжди були, якщо залишаться. Найвірогіднішою поки що вважають кандидатуру Валерія Радченка. Він був першим заступником Сліпаньова, а згодом очолив у МВС Севастополя. На користь останньої версії вказує і те, що севастопольські міліції сьогодні офіційно представили нового очільника. А от чи приведуть Радченка до Сімферополя, поки що невідомо. Максим Кошелєв, Віталій Зятковський, новини телеканал «Інтер», Крим. На Львівщині викрили цілу мережу гральних закладів. Одразу у 2 містах – Мостиська і Дрогобич – правоохоронці прикрили діяльність 10 підпільних залів. Вилучили близько 1,5 сотні гральних автоматів, стільки ж комп'ютерів, покерні столи та рулетки. А також конфіскували близько 100 000 гривень готівки – це прибуток, отриманий від клієнтів. Заклади ретельно конспірувалися, працювали під виглядом клубів спортивного покеру. Потрапити туди можна було тільки знаючи секретні паролі або за рекомендаціями. Винні особи 100% будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Вони всі встановлені, тому що тривалий проміжок часу вони документувалися. Є певні заклади, котрі можуть діяти, і ми готові отримати інформацію від громадян або з інших любих джерел, анонімну інформацію любу по роботі цих закладів, і готові припинити їх роботу. Чорнобильський сюрприз. Міліція шукала крадені труби, а знайшла радіоактивні. Виявили їх на складі металобрухту в Києві, а після замірів експерти ще більше здивувалися. З'ясувалося, що труби з Чорнобиля. Подробиці цієї детективної історії далі. Зашкалювати. Такий тріскучий металобрухт на звичайному складі міліція виявити і не сподівалася. Шукали звичайне випалене в Києві залізо. Знайшли ж, куди більш небезпечне. Воно тут всюди. Саме на даних трубах був виявлений повищений радіаційний фон. Дані труби зберігаються тут уже досить тривалий час. Звідки в його ангарі з'явилося 5 тонн такого ексклюзивного металу, власник не коментує. За нього це роблять науковці. Якщо допустимий рівень 30 мікрорентген на годину, то в даному випадку ми отримали 230. Такого рівня радіаційного забруднення труби могли досягти, лише перебуваючи тривалий час поблизу неймовірно сильного джерела радіації.
Визуально видно, что трубы чернобыльского происхождения, они имеют бета-загрязненность, гамма-загрязненность. У вторинного використання, как правило, и потрапляют подобные готовые металловые виробы. Это в разы дешевше, чем купувати новые трубы. Теперь до рук людини вони навряд чи взагалі потраплять. Дальше будет проводиться дезактивация зазначеного металу. Радиоактивным брухтом завантажують машину. Дорога її лежить за Київ до держпідприємства «Радон». Там метал остаточно знешкодять і зберігатимуть. Скандальне сховище натомість відновить свою роботу не скоро. Антон Чепуренко, новини, телеканал «Інтер». Влада міста Дубая озолотила своїх жителів за скинуті кілограми. Продовж півтора місяця городяни намагалися схуднути, адже за кожен втрачений кілограм влада обіцяла заплатити від 1 до 3 грамів золота. Спокуслива пропозиція викликала справжній ажіотаж. У конкурсі взяли участь 10 тисяч людей. Проте лише третині вдалося досягнути результатів. Муніципалітет Дубая дотримав слова і в цілому подарував громадянам 17 кілограмів благородного металу. На що готові фанати заради однієї зустрічі з кумиром? Як не загубитися в променях чужої слави? І де межа між захопленням творчістю і фанатичним поклонінням? Дивіться одразу після новин. В ток-шоу стосується кожного. Тема ефіру – зірковий фанатизм. Спеціальні гості студії – продюсер групи «Нана» Барі Алібасов і співак-стиліст Сергій Звірів. Лоліта Міляська відзначає ювілей. Сьогодні зірці естради виповнюється 50, вона не приховує свій вік, кількість чоловіків та пластичних операцій. Круглу дату Лоліта святкуватиме в одному з московських ресторанів. Ніякого гламуру та пафосу, гостей запрошують у піжамах, нічних сорочках і капцях. Співачка каже, чекає на вузьке коло людей, які відіграли найбільшу роль у її житті. Слава прийшла до Лоліти на початку 90-х, тоді артистка працювала в дуеті з Олександром Цикалом. І з 2000 року співачка виступає сольно. І про інші події далі в огляді. Володимира Путіна до сліз розчули в російський шансон. Камери зафіксували, як лідер витирає сльози на концерті, присвяченому Дню співробітників МВС. Виступало чимало зірок, зокрема Йосип Кобзон і Стас Михайлов. Проте Путіна зачепила заживе пісня «Шансон гурту Різдво». Він став з місця, а за ним піднявся весь зал. Композицію дослухали стоячи. Потім усі присутні вшанували хвилиною мовчання працівників внутрішніх органів, які загинули під час виконання обов'язків. Принцу Чарльзу виповнилося 65. Він офіційно вийшов на пенсію, попри те, що не просидів на троні жодного дня. Адже престол досі належить його матері, королеві Єлизаветі ІІ. Пенсія у спадкоємця підвищена, оскільки він служив у королівському флоті. І становить 110 фунтів на тиждень. Чарльз буде перераховувати гроші до фонду організації, яка допомагає людям похилого віку. Благодійна діяльність по кишенях принца не вдарить. Він отримує дохід із герцогства Корнуелл. Лише в минулому році його прибуток сягнув близько 20 мільйонів фунтів стерлінгів. Пол Маккартні замовив слівце за арештованих активістів Грінпіса. У листі до російського президента Володимира Путіна співак зазначив, було б добре, аби затримані відсвяткували Різдво вдома зі своїми рідними. Адже Грінпіс не антиросійська організація. Вона періодично дратує уряди різних країн. Текст послання викладено в блозі Маккартні. Там також зазначено, що відповіді від російського лідера поки не було. Повертаємось до теми залізничних квитків. Охочих поїхати на новорічні свята залізницею щодня більше. Особливим попитом користується західний напрямок та південь. Але багатьом доведеться добиратися чим завгодно, але не потягом. Уже зараз касири розводять руками, квитків немає. Василь Зима шукав їх разом з пасажирами. Охочі взяти залізничні квитки на період новорічних свят поки що столичний вокзал в облогу не взяли, але незабаром біля каз таки з'являться величезні черги. Квитків стає з кожним днем. Дедалі менший попит на них дуже серйозний. Готуй сани влітку, а квитки на потяг купуй за 2 місяці, якщо хочеш поїхати на новорічні свята в інше місто. Інакше ризикуєш залишитися вдома. Звісно ж, лякають українців зарано. Квитки поки що є. Вибір, звісно ж, невеликий, але і покупців більше з кожним днем. Сюди много дають, много і продають. Звісно, спрос дуже великий на новогодні. А такі во всі направлення, так? Во всі направлення. Мартин Новий рік зустріне у Львові. Ну, це якщо пощастить. Вистояв чималу чергу, запитує про квиток на 27 грудня. Має. 17-26. Немає плацкарту. Немає. На комфорт у студента грошей нема. А як із 28-м числом? На 20-18 є одне плацкарт на боковий верхній. Взяв на 28 число якраз вечором.
Якраз вдома я буду їхати. Останній біліт. Так, це вже останній, так що на 28 до Львова немає. А от з Одеси до Києва ця дівчина квитки придбала, причому під самий Новий рік. Хоча, переконують у касах, краще подбати про поїздку вже зараз. Є і плацкарт, є і верхні купейні місця, все одно є. А много забронювали в інтернеті, чи ви не знаєте? В інтернеті зараз дуже багато бронюють. Багато місць уже забронювали, в основному купе та СВ. Розбирають і бюджетний плацкарт. І це за півтора місяця до свят. Василь Зима, Андрій Кузнєцов. Новини, телеканал «Інтер». Одразу після новин дивіться ток-шоу «Стосується кожного». О 20-й не пропустіть підсумки дня у програмі «Подробиці». Я прощаюся з вами до завтра і бажаю вам приємного вечора.